Мої вітання усім глядачам телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Базарний день». І сьогодні ми на одному із луцьких ринків будемо шукати вже такі літні, соковиті, а головне – корисні для здоров'я ягоди. Це чорниця, суниця та вишня. Подивимося, які ж ціни на ці ягідки тут. Тож, ходімо цікавитися. Ну, а ви не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропускати найцікавішого та найголовнішого. Я вже бачу перші з чорниці тут. Зараз будемо цікавитися, яку ж ціну продавець їх продає. Добрий день. А скажіть, будь ласка, в яку ціну продаєте чорниці? Баночка 120. Але, як я бачу, вже багато чорниці в лісі. Є, в лісі є. А люди беруть чорницю зараз? Стабельку беруть. Добрий день. А скажіть, будь ласка, в яку ціну продаєте чорниці? По 70. А це ви самі збирали, так? Так. А багато вже в лісах чорниці чи ще ні? Ну, в лісах, я знаю, там, де я вчора брала, то було трохи. Зеленої дуже багато, так. Скажіть, в яку ціну ви продаєте ці вишеньки? По 50 гривень. А скажіть, будь ласка, в яку ціну продаєте чорниці? 30 і 75. А багато людей вже купляють чорниці? Мало. А це ви самі вже її збирали? Ну, да. Ви що думаєте? Місяць кумаїв стільки дівчата, що тут має. А тут я ціле відерочко провезли сьогодні, так? Ні, ну такого було. Не було ціле. Ви що в нас берете за ГЕС? А скільки в загальному беруть люди? Скільки? Як хто? Як попадеш, є що дрібна, є що зеленої багато. То ще багато не знаю, не надбереш, бо ще зеленої багато дівчат. Ще хоч би дощик пішов, то вона б налилася, ще більша була. Ну вона ж і не маленька, бачите, не маленька. Добрий день. Добрий день. А скажіть, будь ласка, в яку ціну продаєте вишню? Це ж вишня, вишня 60 гривень. А це ваша, так? Домашня. А цього року взагалі вродили вишню? Вродила. Ранній сорт. А скільки вже сьогодні продали? Кілограмчик. Люди беруть, так? Трошки беруть. А взагалі яка ця вишня? Там солодка чи? Ну, трошки з кислинкою. Скажіть, будь ласка, в яку ціну продаєте вишню? 75 гривень. Це ваші з дому, так? Ви самі рвали, збирали. А скажіть, цього року вишні вродили чи ні? Вродили, якщо так затінкою глядіти, де тепленько, нема протягу. От вона тільки почервоніла і ну зразу. А скільки сьогодні вже продали? Аж нічого ще, тільки прийшла. Ага, зрозуміло. А взагалі люди ходять, питають? Питають, ціну питають весь час. Так. А суницю самі збираєте? То суничка своя домашня, я її біля хати виростила сама. Кущова суничка. 35 гривень за цей стаканчик. Так. А суницю беруть люди? Беруть. Багато? Ну, щоб геть багато, то ні, бо ще тільки ж базар починається. Ну, я тако 35 гривень поставила, вона вже сильно спіла в мене. А як взагалі вирощуєте суницю? Ну, то трошечки тяжко, тому що то я вирощувала, замовляла ще до війни, замовляла з Бахмута, там є такий центр, де вирощують. І оце я, мені дали те насіннячко таке, бачите, що воно висохло. І я з того насіння з грудня місяця посіяла, цілу зиму гляділа і цілу весну, аж в червні місяці посадила такими розсадою. І ціле літо, цілу зиму гляділа, аж тепер воно мені дало врожай. Це ви вперше суницю садили чи раніше також? Раніше ні. Добрий день. А скажіть, будь ласка, в яку ціну продаєте суницю? 110 півлітри. А самі збираєте? Так, звичайно, з багато мамою ще. Ну, зараз багато є. Люди не ходять, бо мають багато справ, а ми ходимо, бо хочемо заробити гроші. Тут багато вже людей беруть суницю? Ну, трошки беруть. Я оце недавно прийшла, але взяли. А скільки сьогодні принесли таких баночок? Ну, я принесла десь 15 літрів. А скажіть, будь ласка, в яку ціну у вас чорниці? 130.
і 65. Це самі ви збирали? Саме. А багато вже в лісі чорниць? Взагалі цього року нема чорниць. Немає взагалі? Да. Ну як взагалі? Не то, що взагалі, а порівняно з прошлими роками, то ну, цього року я би сказала, що їх і нема. Ну, да. Я бачу вас все одно, багато відерця ціле. Ну, відерця ціле. А скільки сьогодні вже продали чорниць? Вже сьогодні продала ото відерко і ото друге. Ну, люди беруть. Ну, беруть. А що зараз краще з'їсти, як не чорницю, скажіть? Корисно. Корисно, без хімії, без нічого, так. Да. Добрий день. А скажіть, будь ласка, в яку ціну продаєте чорниці? 120 літрів. Це ви самі збираєте? А багато в лісах вже чорниць? Тільки починається. А люди беруть чорницю? От сьогодні скільки вже продали? Це буде 30. Не дуже. Ну, мабуть, тільки починається. Я сьогодні перший раз просто. А звідки везете цю чорницю? З Колок. Добрий день. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, в яку ціну суниці продаєте? А 100 продаю. А Львові знаєте, по чим півлітрова баночка? А 180. Ого. Дочка приїхала, я її віддала. Вона каже, мама, в нас така дорога. От. Це ви самі збираєте? Сама. У мене пенсія невелика, я сама собі даю маленьку доплату, не чекаю ні від кого. І вперед. По-перше, я в лісі получаю задоволення. Це така енергетика. Взагалі, Волинський край, ліси наші такі багаті, такі щедрі. У мене бабуся так само каже. Правда? О. Я кажу, ви знаєте, підеш в ліс, людина відпочиває, якусь таку зарядку має, що хочеться далі, як то крила виростають, літати і щось далі, щось робити. А в яку ціну ви продаєте чорницю? Франкоширські. Літра 100. Це ви самі ходите, збираєте в лісі? Багато цього року в лісі чорниці? Багато. Ні, нема. Бачите, немає багато. На Луцькому ринку тут вдосталь, ну, ми продовжуємо шукати. Нам потрібно ще суниця і вишня. Так, ну тут ми знайшли знову немало чорниці. Продавець сказав нам, що за літру чорниці 120 гривень. А в яку ціну продаєте вишні? Вишню продаємо 60 гривень. Скажіть, а цього року взагалі як вишні бродили? Порівняно з тобі. А вас багато дерев? Більше не дерев багато. Зрозуміло. 10 дерев то точно є. А сьогодні скільки вже продали? А сьогодні небагато. Яку ціну продаєте чорниці і суниці? 130. Це чорниці чи суниці? Чорниці, а суниці 100. Скажіть, яку ціну продаєте? 100 гривень пів літра. А самі збираєте? Сама. А багато суничок вже в лісі? Ні. Року не буде великий. Через те, що вона рідка, дрібненька, бо були морози, трохи вимерзла і пусту падала. Добрий день, а це у вас вишня? А скажіть, в яку ціну продаєте вишеньку? А ніхто не купляє, дівчата. Не купляєш? Ніхто. Сьогодні взагалі не продали чи продали трішки? Одне відеречко. А в яку ціну відеречко? 50. Добрий день. Скажіть, а в яку ціну чорниці продаєте? 130. А чорниці як? Продали цього року в лісі? Я не знаю, чи вимерзли, що не знаю. Поки що не дуже. Я порівняно, скільки ліса обійшла, взагалі голо. Не знаю чого. Ну що ж, ми обійшли Луцький ринок. Бачимо, що тут таких літніх ягід вдосталь. Чорниці тут дуже багато. Трішки менше суниці. Ну і, звичайно, вишня тут також є, але ще, як кажуть продавці, рання. Тож, ласкаво просимо на Луцький ринок. Ну а з вами була Христина Дричик у програмі «Базарний день».